Вулицю Бориса Тена у Житомирі, яка пролягає вздовж трамвайної колії, водії намагаються об'їхати. Швидкості не поспішиш, тому що обов'язково щось відірветься. Тому що тут дуже різкі ями, такі круті ями. Завжди хочемо по Бориса Тена їхати, то завжди дорогу проминаємо, стараємося по сусідній дорозі. Вже за 3 дні дорогу буде відремонтовано, обіцяє начальник управління автошляхів. Адже використана технологія дозволяє класти асфальт навіть у негоду. Інфракрасні розігрівачі, вони їх ставлять і гріють секціями, які розігрівають асфальт там до температури 800 градусів. Тобто там, в принципі, волога повністю все випаровується. Потім додається суміш, спеціальна суміш. Позаду ви можете бачити, є маленький міні-завод, який виготовляє саме цю суміш. Додається бітумна емульсія і підсипаються ці ями, а потім воно все втрамбовується вже безпосередньо віброкатком. За такою технологією, розповідає комунальник, вже було проведено пробний ремонт на ділянках по вулиці Коростишівській та Якова Зайка. Ми бачимо, що пройшло декілька місяців, результат є, нарікань на їхню роботу немає. Квадратний метр такого ремонту коштує приблизно 320 гривень. Ціна холодного асфальту буде приблизно в межах гривень 500, я так думаю, за квадратний метр. Холодним асфальтом будуть ремонтувати ями вздовж трамвайної колії працівники комунального підприємства. Після вулиці Бориса Тена ми плануємо вийти далі на вулицю Східну і далі вийти на вулицю Корольова, особливо там в районі виїзд на Космонавтів. Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.